Доброго ранку усім, хто зараз з нами. Новини в ефірі. 19 випускників 12 закладів інтернатного типу Тернопільщини отримали валізи підтримки випускника. Цю акцію організували представники благодійного фонду «Майбутнє сиріт», каже його керівник Андрій Назаренко. За його словами, у валізах речі першої необхідності, які будуть потрібні випускникам під час проживання у гуртожитках з 1 вересня, коли вони стануть студентами. Також він повідомив, що допомогу отримали усі випускники закладів інтернатного типу області, які є сиротами або позбавлені батьківського піклування. 13-та година, ми знаходимося у ресурсному центрі благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Ось тут знаходяться пакети із речами першої необхідності для 19 вихованців закладів інтернатного типу Тернопільщини. Це Владислав Пузаков, випускник Бережанської школи-інтернату. Каже, з 1 вересня навчатиметься у Тернопільському училищі номер 2 на електрогазозварника. Хлопець показує, що отримав від благодійників. Сковорідка. Це білизна, рушник, це покривало, подушка. Мені ті речі потрібні, бо я буду їх використовувати кожен день, бо я їх не маю. Любов Шмилик – випускниця Гримаєлівської школи-інтернату, поступила до Скалацького ліцею. З цієї сумки я витягнула чайник, сковородку, весь цей посуд, щоб в закладі, там, де я буду навчатися, в Скалаті, я буду йшла на повара-кондитера-офіціанта, щоб мала з чого варити їсти, з чого їсти. Гуртожитку я не буду, не мала б з них з чого їсти. Треба було б купуватися все, але на це б пішло б багато коштів. Дали гуртожиток, можна навіть і завтра перевозити все. Керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, один набір допомоги для випускника інтернату вартує 2900 гривень. До даної акції «Валіза підтримки випускнику» долучилося 14 благодійників. В основному це тернополяни. І одні приносили речі, які були потрібні по списку, а другі – це передавали гроші на рахунок фонду, і за ці кошти були придбані ці речі першої необхідності, кухонне приладдя. Була людина з-за кордону, з Лондона, яка закупила повністю подушки, ковдри і постіль для випускників. І передала це прямо з Лондона. Місцевий ресторан долучився до даної акції. Зібрали вони дещо під час проведення акції у себе в ресторані кошти. І решта вони сьогодні заспонсорували ще й піцу і сік, щоб ми мали таку собі піцца-паті. Маємо зараз 53 тисячі вартість всього набору для всіх випускників 19. З них 23 тисячі гривень прийшло на рахунок фонду грошима. Решта – це вартість товару, яку принесли люди матеріальними речами. Координатор благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Ірина Вакалюк розповіла випускникам інтернатних закладів, чим вони можуть користуватися у цьому ресурсному центрі благодійного фонду. Зокрема, в нас є роботи якраз саме принтера, комп'ютера, сканера, міні-бібліотеки. Крім того, в нас є пральна машина, в нас є душова кабіна, ну і така міні-кухня, я б більше сказала, якісь такі, як кава, чай, щоб студент міг собі попити. Цей ресурсний центр, він передбачає дати можливість, дати підтримку тим випускникам, які цього потребують. Вони можуть прийти, передзвонити і за будь-якою проблемою чи вирішенням тої чи іншої ситуації, буде знати, що тут буде відповідь. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні другий день змагань Кубку України з універсального бою, який відбувається на літній естраді Тернопільського парку імені Тараса Шевченка. Вчора відбулось 35 поєдинків. У змаганнях, які тривають з 23 до 27 серпня, беруть участь 127 спортсменів з 11 областей. Повідомив суддя цих змагань Андрій Чудик. З двох сетів вони грають, до шести геймів. І хто виграв, той проходить далі, хто програв, вилітає. Є учасники як і серед хлопчиків, так і серед дівчат, які входять в десятку кращих в Україні. Представники з Франківська,
і серед дівчат, і серед хлопців. Вони входять в десятку кращих в Україні. Там є представниця, дівчинка і хлопчик. От, тобто вони якби фаворитами рахуються. Тернопільська команда – це приблизно троє-четверо чоловік тут приймають участь. Теж непогані гравці. У Кубку України з універсального бою взяли участь спортсмени, представники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Служби з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України. Організували Кубок України з універсального бою в Тернополі Федерація універсального бою України, Міністерство молоді та спорту, Тернопільська міська рада, розповів співорганізатор Микола Подоляк. Завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині ясно, без опадів. Вітер південно-східний від 1 до 4 метрів за секунду. Температура повітря в день від 19 до 29 градусів тепла. Повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск новин дивіться о 8 годині.